Більше простору та нове обладнання. Так тепер виглядає педіатричне відділення номер 6 дитячої міської лікарні. Завдяки коштам, які медики отримали від НСЗУ, приміщення відремонтували та розширили. Крім того, роками між двома корпусами медзакладу знаходилось поштове відділення, яке створювало незручності не лише у роботі медперсоналу, а й для батьків маленьких пацієнтів. Та цю проблему вдалося вирішити. Все ж таки вдалося нам домовитися з поштою, переселили відділення пошти в дещо менше приміщення. Два приміщення підняли в одне велике, вклали кошти, зробили ремонтні роботи. Разом з ремонтами оновили обладнання, меблі, забезпечили належне теплопостачання. Сьогодні тут постійно тепло, сьогодні тут є постійно гаряча вода чи тепла вода для потреб дітей і лікарів. Про таку реконструкцію працівники закладу мріяли давно. Чекали цього і батьки маленьких пацієнтів. Адже інколи, щоб після огляду у лікаря зробити щеплення, треба було під дощем чи снігом іти з дитиною в інше приміщення. Зараз же батьки з малечею можуть отримати усі необхідні послуги, не виходячи з приміщення. Я думаю, що це перш за все для пацієнтів добре, ну і заодно для працівників закладу це також є добре, тому що територія стала трошки більше відділення, стало більше кабінетів, воно стало просторішим і як для пацієнтів, так і для працівників є більш комфортні умови для надання медичної послуги. У цьому педіатричному відділенні немає черг, адже на прийом записуються телефоном або через електронний реєстр. За словами працівників лікарні, це зменшує ризики для дітей та їхніх батьків. Крім того, завдяки ремонту приміщення, медики тут тепер мають змогу працювати позмінно. Одні до обіду, інші після. Ми отримали на 8 дільниць 4 повноцінних кабінети. Ми маємо можливість приймати хворих дітей в боксованому відділенні. У нас є окремий запасний вхід, у нас є пандус. Скажімо, ми тепер для наших пацієнтів маємо умови, щоб їх прийняти. Зміни тернополянам до вподоби. Кажуть, розмальовані в яскраві кольори стіни та зображення на них тварин створюють хороший настрій малюкам. Ми вже давно сюди ходимо і нам дуже подобається і лікарня, і лікарі. І ми дуже задоволені. Додамо, відділення номер 6 Тернопільської дитячої міської лікарні обслуговує 6500 дітей до 18 років.